До спортивних здобутків викладачів та вихованців Івано-Франківського коледжу фізичного виховання цьогорічні Паралімпійські ігри додали визначну нагороду. Вперше не лише в цьому навчальному закладі, а й на Прикарпатті студентка коледжу Світлана Куделя привезла з Лондона бронзову медаль. Її спортсменка виборола в секторі для штовхання ядра. Це вперше за 73-річну історію навчального закладу студентка навчального закладу отримує олімпійську нагороду. У нас були учасники Олімпійських ігор, але це були випускники коледжу фізичного виховання. А це іменно сучасна студентка. Ми горді за неї, ми раді. На урочистій лінійці в коледжі фізвиховання по-доброму заздрили Світлані усі присутні, та й вона не приховувала радості від перемоги. Каже, сходженню на третю сходинку п'єдесталу пошани сприяли воля до перемоги і виснажливі тренування. Я надіялась на медаль, могла би краще виступити. Уже буду, старалася, боролась, щоб була в моїх силах. На наступний раз буде краще. Світлана за цей час, за 2 роки, скільки вчиться в коледжі фізичного виховання, як студентка, вона добилася звання майстра спорту, після того майстра спорту міжнародного класу. Вона була бронзової призерки Європи, срібної призерки, і в цьому році, 2012 році, вона була чемпіонкою Європи. Піднесений настрій, квіти, бурхливі оплески – все це спонукало вихованців коледжу поміркувати про більш серйозне і цілеспрямоване ставлення до занять, досконалення спортивної майстерності загалом. Михайло Березень, Михайло Яремчук, Олександр Литвиненко. Новини на Вежі.